Пане президенте, дякую. Моє запитання. В березні було повідомлення від Держдепу США, що вони вважають, що Індія може вплинути на Росію для того, щоб зупинити цю війну. Який є основний результат, наслідок цієї двосторонньої зустрічі? Тому що нафта. Те, про що ми з вами говорили. Тому що повертаються мільярди в Росію. Тому що якщо нафту не буде купувати Індія, реально у них будуть великі проблеми. Прям дуже великі. І я думаю, що це те, що малося на увазі. Це перше, найголовніше, це економіка. Там же не тільки нафта, там є і інші речі. Тобто на сьогодні велика сума, дуже великі контракти між Індією і Росією. Я не кажу, що це щось нове, у вас були ці відносини, але в час війни щодо нафти це рекордні контракти, мені здається, на мій розум. І тому це зупинило його, так він боїться втратити економіку. У нього ж нічого немає, окрім нафти, у нього ж нафта валюта, фактично, газова. Тощо, якщо він не буде продавати газ, нафту, трішки там хімію, то, якщо чесно, у нього будуть великі проблеми з пенсіями, заробітними платами всередині його держави. Вони не продають їх технології або їх економіка, вона дуже повільна. І тому у них все ж таки енергоекономіка. І вона експортно орієнтована. І тому, якщо країни не будуть імпортувати енергоресурс з Російської Федерації, вони допоможуть всьому світові, якщо чесно.